5 років у трудовому рабстві. Працювала за шматок черствого хліба. Жителька Дніпропетровщини потрапила в неволю. Почалося все так. Жінка втратила свій бізнес, шукала роботу та попалася на гачок до шахраїв, розповідає представниця громадської організації. Людина втратила документи, родина не мала зв'язків з родичами. І тільки через 5 років, коли поліція завітала до цієї ферми, де її отримували, де годували дуже погано, де, скажімо так, просто привчили вживати алкогольні напої, вона змогла повернутися, скажімо так, до нормального життя. Потрапити в пастку може будь-хто, незалежно від віку, статі та статусу. Але здебільшого це люди, які перебувають у складних життєвих ситуаціях. Каже представниця соцслужб. Шахраї, користуючись їх слабкою позицією, змушують їх потрапляти в такі обставини, в яких вони вже не можуть самостійно розпоряджатися своєю власною долею. Зокрема, ця ситуація загострилася з військовими діями, тому що як зараз дуже багато внутрішньопереміщених осіб, які не можуть інтегруватися у приймаючу громаду і тому часто теж стають жертвами торгівлі людьми. Від початку повномасштабного вторгнення з'явився новий вид експлуатації – військовий. Уже зафіксовано 2 випадки, коли жителів Дніпропетровщини брали в полон і змушували працювати на окупантів. Якщо раніше у нас були більше випадки – це сексуальної експлуатації, трудової експлуатації та втягнення в порнобізнес, то наразі дійсно з'явилася та ситуація, коли люди перебувають у полоні і вони вважаються теж постраждалими від торгівлі людьми. Наші волонтери, які вивозили людей з окупованих місць, їх хапали окупанти, їх забирали на підвал, їх примушувало працювати. Аби люди не попадали на гачок до шахраїв, щороку 18 жовтня у країнах Європи проводять День боротьби з торгівлею людьми. Дніпро доєднався до акції. Активісти роздавали інформаційні листівки з порадами. Зокрема, не віддавати свої документи незнайомцям, не сідати в невідомі автівки, а у підозрілих ситуаціях телефонувати поліції. Антоніна Чайко, Олег Родіонов та Ілля Кононов. Open News, телеканал «Відкритий».